Депутати міської ради проголосували за звільнення керівників жребів, котрі саботували роботу КП «Чернівці Спецкомунтранс» та у святкові дні не вивозили великогабаритного сміття. Рішення має рекомендаційний характер. Жреби-саботажники. З такою заявою на сесії міської ради виступив керівник КП «Чернівці Спецкомунтранс» Олександр Летучий. Він запевнив, що у Чернівцях два жреби вирішили не прибирати великогабаритного сміття. Таким чином, у святкові дні хотіли представити місто у ганебному стані. З території цих жребів жоден транспортний засіб не вивозив на сміттєзвалище за цих 4 дні жодного автомобіля. Відповідна робота не проводилась, і все, що творилось на території цих двох жребів, ми бачили. На території 9-11 жребу було накопичено велика кількість великогабаритного сміття на території контейнерних майданчиків. Звичайно, ми, як відповідальна компанія, питалися це все вивезти своїм транспортом. Ба більше, Олександр Летучий запевняє, що замість того, аби вивозити гілки, старі меблі та інше подібне сміття, працівники жребів викидають їх до сміттєвих баків. Вони кидають нам все, що вони за що отримали кошти і кидають наші баки, наші машини це вивезти не можуть. Тому в перший раз за 14 місяців, що я керую цим підприємством, на підприємстві на двох автомобілях сломались оці великі преси, які спресовують сміття. Відтак, аби вирішити проблему вивозу сміття, КП «Чернівці Спецкомунтранс» позичив машину у підприємства «Альфатер». З огляду на ці події депутати попросили секретаря міської ради Василя Продана вжити заходів щодо цих керівників жребів. Я звертаюся до вас, Василь Сафронович, щоб сьогодні ви поставили на голосування щодо звільнення цих керівників жребів за невиконання своїх прямих обов'язків. За словами Володимира Бешлуя, проблема вивозу великогабаритного сміття у місті існує вже тривалий час. Тому на черговій нараді в департаменті житлово-комунального господарства просили начальників жребів навести з цим врешті-решт лад. Та деякі жребівці вирішили, що їх це не стосується. Ми маємо чистий саботаж діяльності керівників окремих жреків. Не знаю, чи це пов'язано з зміною керівництва міста, чи це пов'язано з зміною в системі житлово-комунального господарства, але це є факт. Також депутати попросили звернути увагу на поведінку ще одного чиновника. Керівник інспекції, який знаходиться в відпустці, коментує і принижує наше місто своїми дописами в Фейсбуці. Також хотів би поставити питання щодо звільнення цього колеги. Та додає, слід було допомогти вирішити цю проблему, а не потурати керівникові КП «Чернівці Спецкомунтранс» на проблему. Кожному нерадівому чиновнику треба давати по руках. Треба наказувати кожну людину, яка робить саботаж в місті. Рішення сесії щодо звільнення керівників жребів має суто рекомендаційний характер. Звільнити саботажників жребівців може секретар міської ради одноосібно. Антоніна Філь, Микола Стафі, Чернівецький промінь.